У попередніх серіях ми розмовляли про базовий набір кроків, які необхідно здійснити енергоменеджеру міської ради для того, щоб зрозуміти, якою власністю місто володіє. За допомогою інвентаризації будівель ми фактично ідентифікували всі будівлі, які є у власності міської ради, і також скільки ці будівлі споживають енергетичних ресурсів в кіловат-годинах на один квадратний метр на рік. Будівлі, які споживають найбільше енергоресурсів, потребують першочергових заходів по їхній реновації. Але це є загальна фіксація стану речей з точки зору 2017-го, 2016-го чи 2015-го років. Побачити, як будівля споживає енергоресурси в динаміці, тобто як споживає конкретна будівля енергетичні ресурси протягом року, півроку, трьох місяців, місяця, тижнів чи навіть конкретних днів. Можливо, лише за допомогою енергомоніторингу. Взагалі енергомоніторинг – це є база, це є основа будь-якого енергоменеджменту, в тому числі муніципального. Як свідчить наша практика, запровадження енергомоніторингу без жодних капітальних інвестицій, без жодних вкладень в інфраструктуру дозволяє заощадити не менше, ніж 5% використаних енергоресурсів, а в деяких випадках навіть більше. Так, одна з міських рад після запровадження енергомоніторингу скоротила споживання на 14%, просто банально змінивши поведінку людей, які відповідальні за технічний стан будівель і за економію енергоресурсів. Якщо моніторинг здійснюється в щоденному режимі, то завідуючий господарством відремонтує туалетні бачки, які протікають сьогодні, а не буде чекати, коли у нього з'явиться для цього настрій через тиждень чи через два. Тому що він щодня заносить покази використаної води, і він розуміє, що значний стрибок тих показів, викличеш до нього запитання, і з міської ради енергоменеджер до нього передзвонить і запитається, в чому справа. Крім того, якісний енергомоніторинг завжди продемонструє зміни в споживанні у випадку, якщо у вас відбулася аварія чи якийсь витік води, про який ви нічого не знаєте. Енергомоніторинг також є основою для подальшого аналізу та пропозицій енергоменеджера до свого керівництва, до міського голови та до депутатів міської ради. Енергомоніторинг дозволяє провести певну оптимізацію процесів в будівлях, які дозволять скоротити споживання енергоресурсів. Енергетичний моніторинг означає регулярну фіксацію показів лічильників усіх енергетичних ресурсів, які споживаються в будівлях. Цей контроль одночасно провести складно і легко. Складно, тому що потрібно змінити поведінку завідувача господарствами. Легко, тому що те, що приносить економічний, фінансовий результат, завжди легко реалізовувати. Під це завжди є політична підтримка керівництва. Для того, щоб налагодити якісний енергомоніторинг, слід використовувати спеціалізоване програмне забезпечення. Сьогодні на ринку, крім зарубіжних аналогів, існує цілий ряд вітчизняних, відносно недорогих продуктів, які дозволять збудувати таку систему у вас. Насправді, за великим рахунком, неважливо, за допомогою якої системи ви будете рахувати споживання вашими будівлями енергетичних ресурсів. Головне, щоб ви це рахували. Це можна робити навіть в програмі Microsoft Excel, якщо у вас немає достатньо бюджетних ресурсів для того, щоб купити щось інше. А якщо у вас є мала кількість бюджетних будівель, там, до 10, то вам і немає потреби купувати програмне забезпечення. Ключ до успіху – це неперервність процесу енергомоніторингу. Ви повинні заносити дані з тою періодичністю, яку ви обрали. Ви можете знімати покази лічильників раз на місяць, раз на тиждень, раз на день, або в деяких випадках навіть кілька разів на день. Все залежить від того, які ви цілі перед собою ставите. Якщо ви хочете співставити ваші місячні платіжки за енергоресурси з показами вашого моніторингу, то тоді достатньо буде робити це раз на місяць. Натомість, якщо ви хочете подивитися, як змінюється споживання енергоресурсів в залежності від дня тижня, то для цього потрібно робити щоденний енергомоніторинг. І особливо важливим щоденний енергомоніторинг є у будівлях, які передбачають роботу тільки в робочі дні, наприклад, школи або дитячі садочки. Школа, яка не працює в суботу чи в неділю, теоретично не повинна споживати більше електроенергії в ці дні, ніж вона це робить в понеділок чи вівторок. А якщо таке споживання відбувається, це означає, що там відбувається або весілля, або якісь інші заходи. І ніхто не проти, насправді, щоб школа заробляла якісь певні кошти, але кошти за енергоресурси треба компенсувати. Вони не мають бути оплачені з міського бюджету. Налагодження енергомоніторингу – це теж книга, яку колись будуть писати енергоменеджери міських рад, які пройдуть через цей процес. Під час налагодження цієї системи ви можете знайти величезну кількість цікавих фактів про ваші бюджетні будівлі.
ви можете знайти нелегальні автомийки, підключені піцерії до певних бюджетних закладів. Одна міська рада навіть виявила цех по промисловому вирощуванню грибів. Під час налагодження системи енергомоніторингу така послідовність кроків та заходів. Перш за все, повинно бути задокументоване рішення про початок процесу моніторингу. В цьому рішенні мають бути прописані всі будівлі, які будуть включені в процес енергетичного моніторингу. Всі будівлі, які включені до процесу енергомоніторингу, повинні бути обладнані як мінімум лічильником води, тепла та електроенергії. У тих будівлях, де немає достатньої кількості лічильників, засобів обліку, їх необхідно довстановити. Енергоменеджер повинен зібрати базову ввідну інформацію по тих лічильниках. Перш за все, повинен бути ідентифікаційний номер лічильника та покази його на момент початку енергетичного моніторингу. По-друге, має бути вказаний енергоносій, який обліковується тим лічильником. І якщо ми говоримо про тепловий лічильник, то по-третє, має бути вказана площа, яка обслуговується, яка опалюється за допомогою теплоносія, що проходить через цей лічильник. Наступним важливим кроком налагодження системи енергомоніторингу є налагодження системи регулярного збору показів лічильників. Це завдання має бути включено до посадової інструкції завідувача господарством. В його обов'язки має входити щоденний протягом певного часового проміжку, наприклад, між 10 і 12 годиною ранку, облік всіх лічильників і внесення показів тих лічильників в систему. Наступним важливим кроком забезпечення якісного енергомоніторингу – це є щоденний аналіз споживання. Коли енергоменеджер сидить і, дивлячись в екран свого комп'ютера, спостерігає за тим, що відбувається, як місто споживає енергетичні ресурси, які коливання відбуваються, чи є для того якісь обґрунтовані підстави. У випадку, якщо якась установа значно перевищує середньостатистичне споживання цією ж установою певного виду енергоресурсів, енергоменеджер повинен зателефонувати туди і поцікавитися, в чому справа. Як правило, пояснення буває дуже просте і коротке, наприклад, проведення ремонтних робіт. Чим спричинений надмірний розхід електричної енергії на цій установі? Або якісь інші речі, які мають дуже легке, логічне і обґрунтоване пояснення. Але в певних випадках ви зможете виловити аварійні ситуації, тому важливо на це реагувати. Тому важливо робити цей аналіз щоденно. І ще одним не менш важливим елементом є постійний зворотній зв'язок з завгоспами. Запровадивши систему енергомоніторингу, ви тільки починаєте свою співпрацю з цими людьми. Ви не повинні про них забувати. Ви маєте постійно бути в курсі справ того, що відбувається в цій будівлі, в цій установі, з якою ви працюєте. Які у них плани, які у них першочергові потреби, які у них проблеми виникають в щоденній роботі. Якщо ви будете це знати і на це правильно реагувати, ви отримуєте потужних союзників, з якими вам вдасться все зробити в максимально швидкі і короткі терміни в місті. Загалом процес енергомоніторингу є дуже простий. Існує певне програмне забезпечення встановлення на якомусь сервері. Завідуючий господарством конкретного дитячого садка, до прикладу, раз на день з 10 по 11 годину знімає покази всіх трьох лічильників – тепло, вода і електроенергія. Ці покази він за допомогою веб-інтерфейсу самостійно або, знову ж таки, за участі когось з дирекції вводить в систему. Система верифікує ці дані і фіксує їх в себе в сервері. Після того, коли всі завгоспи ввели покази своїх лічильників, енергоменеджер отримує доступ до всієї загальної інформації по місту. Керівники департаментів профільних отримують доступ до інформації по їхніх бюджетних установах. Наприклад, керівник департаменту освіти може перевірити і подивитися, скільки енергоресурсів спожили всі заклади освіти станом завчора. Володіння цією інформацією є необхідною умовою для фахового менеджера. Адже в такому випадку цей управлінець отримує справжній ресурс для прийняття тих чи інших рішень, як про покарання, так про винагороду чи заохочення. В свою чергу, керівник установи теж має доступ до результатів цього енергомоніторингу по своїй конкретній установі. Він може подивитися, скільки було використано енергоресурсів за якийсь певний проміжок часу. Він може порівняти використання своєю установою енергоресурсів, наприклад, в січні місяці поточного року з січним місяцем минулого року. І це теж є хороша підстава для того, щоб здійснювати ті чи інші кроки по більш ефективному управлінню своєю будівлею, своїм колективом. А на найвищому рівні сидить або профільний заступник міського голови, або міський голова, який має доступ не лише до загальної інформації по енергоспоживанню в місті загалом,
але і до звітної документації, яку йому з певною періодичністю готує енергоменеджер. Він може не лише подивитися на загальні тренди, не лише порівняти між собою різні установи, які виконують ту саму функцію. Наприклад, два дитячих садочки, які знаходяться в різних кінцях міста. Але він може подивитися на звіт енергоменеджера і зрозуміти, чому споживання відбувалося так, як воно відбувалося. Саме тому енергомоніторинг – це не лише фіксація вашого споживання. Це також унікальний інструмент для того, щоб рішення приймалися на кожному конкретному рівні в межах своєї компетенції всіма причетними особами, починаючи від завгоспа і закінчуючи міським головою. Про те, як запроваджувати систему енергомоніторингу в місті, про позитиви, які місто відчує після того, коли запровадить цю систему, про основні труднощі на шляху цього процесу розповість енергоменеджер Славутича Київської області. Це місто вже давно побудувало систему енергомоніторингу. Вони пройшли використання вже кількох різних програмних продуктів з різним функціоналом. Вони можуть розповісти багато цікавого про те, чого слід уникати містам, які тільки ступили на стежку побудови енергомоніторингу. Необхідність фактичного обліку енергоресурсів у Славутичі стало зрозуміло вже давно. У 2012 році у всіх муніципальних будівлях було встановлено лічильники тепла. З 2015 року працює департамент енергоменеджменту. Було прийнято міську програму щоденного моніторингу та впроваджено в дію автоматизовану систему енергомоніторингу АСЕМ. У нас в Славутичі моніторинг виконується в щоденному режимі. Завхози, відповідальні особи по будівлям заносять дані онлайн в програму. І два енергоменеджери можуть спостерігати за щоденним споживанням та вносити своєчасні корективи. На даний час ми маємо точні дані за 3 роки щоденного моніторингу тепла, електрики та води. Дані температур у приміщеннях та зовнішні температури. Здавалося неможливим, що тільки за рахунок впровадження енергомоніторингу можна отримати 5% економії енергоресурсів. Але за результатами першого року роботи ми отримали економію 7%, що складає 1860 МВт або 1 мільйон 824 тисячі гривень. Чому це стало можливим? Я вважаю, що це і є результати енергоменеджменту. Наявність контролю за споживанням енергоресурсів та нарахувань за спожите, оптимізація процесу повірки лічильників, вчасна ліквідація аварійних ситуацій, а також проведення таких енергоефективних заходів, як налагодження роботи існуючих теплових пунктів. А найголовніше – енергомоніторинг – це постійне джерело інформації для подальших кроків з оптимізації. Власне, оптимізація, як окремий блок наших модулів енергоменеджменту, є наступною темою нашої розповіді.